Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, зараз з нами на зв'язку. Пане Михайло, вітаємо вас. Вітаю, вітаю вас. Давайте про Сі Цзіньпіна. Я уточню вашу думку, яку ви озвучили в національному марафоні 23 числа. Ви сказали, що Китай, скоріше для, за все, для себе ще не з'ясував, чи хоче він брати на себе, я дослівно цитую, питання врегулювання між Росією і Україною, чи все-таки він буде обережно стояти осторонь. Ви реально думаєте, що така потужна країна за рік, спостерігаючи за повномасштабним вторгненням, не прийняла певних рішень? Нам, звичайно, приємно знати, що нічого без нас не вирішують про нас, але всі країни зараз розмірковують на свою роль в цій війні. Бразилія, Китай, європейські країни. Ви абсолютно праві, всі країни розмірковують, а деякі беруть на себе певні лідерські функції чи певні активні функції. Тому я й кажу, що треба почекати, Китай має вирішити, тому що для того, щоб дійсно розуміти і глибину конфлікту, і природу конфлікту, і розуміти, чому цей конфлікт не може закінчитись негайним припиненням вогню, про що Китай заявив без консультацій з Україною, безумовно, будь-яка країна, яка хоче відігравати ту чи іншу роль у врегулюванні, в будь-якому врегулюванні, ми зараз не говоримо про мотиви цих сторін, вона має спілкуватись з Україною безпосередньо, тому що сьогодні Україна набагато більш суб'єктніша в цій війні, ніж Російська Федерація. Починала Росія, зрозуміло, як набагато більш суб'єктніша і могла диктувати певні умови, як здавалось іншим країнам, в тому числі Україні. Але сьогодні очевидно, що Україна приймає рішення. З Україною спілкується антиросійська коаліція, умовна антиросійська коаліція. Україна вирішує для себе, коли, як і на яких умовах буде ця війна закінчена. І тут немає такої абстракції. Сьогодні, до речі, підкреслю, чому з Росією немає сенсу говорити. Дивіться, сьогодні виходить програмна стаття замміністра закордонних справ Росії, є такий суб'єкт Галузін. І він знову ж таки перераховує, ви тільки вдумайтесь, після року війни в Україні, він знову перераховує 14 пунктів абсолютної дичини. Да? Ну, тобто він говорить, денацифікація, демілітаризація. Україна має відмовитись від НАТО і ЄС тепер. Україна має гарантувати, що вона не буде мати армію свою. Україна має відмовитись від санкцій. І весь світ має відмовитись негайно від санкцій і від ордерів, виданих проти того ж Путіна. Ви розумієте неадекватність цієї країни під назвою Росія, щоб тільки з ними поспілкуватись, а після цього, я маю на увазі, зараз повертаємось до Китаю, а після цього вийти і сказати, ну ми запропонували щось, давайте врегульовувати ситуацію. Ні, так не буде. І тому ми говоримо про те, що Китай або він буде знову ж таки стояти осторонь і дивитись на те, як цей конфлікт. Або Китай дійсно, поспілкувавшись з ключовим суб'єктом сьогодні, з українською державою, після цього прийме для себе певні рішення чи певні зобов'язання, якщо захочеться брати на себе як модератор і так далі. Можемо, звичайно, хоча б просто проговорити. Мали зустрітися президент Бразилії і Бразилія і Китай мали зустрітися. Два президенти, але через хворобу було відкладено. Я хочу запитати вас про клуб миру, який хотіла запропонувати Бразилія. І там мали йтися про країни, які не постачають зброю ані Росії, ані України. І вони б могли виступити такими посередниками, які розробляють певні треки, які будуть запропоновані Росії і Україні. Тобто вони все-таки ці треки розробляють. І вони їх будуть, скоріше за все, нам пропонувати. Ясно, що нам це може не подобатися. Мова йде також про Індію, безпосередньо Китай, Бразилію. Але от цікаво, нам все одно доведеться на це реагувати. Ну, давайте все ж таки правильно акценти ставити. Дивіться, всі країни назвали, Бразилія, Китай, Індія, вони входять в так називаємий блок БРИКС, який буде засідати в серпні 2023 року, і там ключову роль відіграє Російська Федерація. Тобто, де ви тут бачите, давайте я чітко зафіксую це, нейтралітет. Ну, ви знаходитесь в політичному клубі, в якого є свої цілі і своє бачення. І на підставі цього ви говорите про мир. Якщо ви говорите слово «мир», то тоді, певно, ви повинні повернутися до концепції миру як такої. Що таке мир взагалі? З урахуванням основних положень тої ж ООН. Ну, щось має ж бути в основі, да? Слово «мир». Це ж не означає, що мир, ви віддайте Росії все, що вона вас там захопила, ви пробачте Росії масові вбивства, масові руйнування вас, оце тоді буде мир. Так це ж не мир, це ж капітуляція. То вони формують клуб капітуляції, да? То хай вони так це і називають.
І взагалі, ще раз підкреслюю, для того, щоб говорити про мир, треба розуміти, що це таке з філософської навіть точки зору, опціонально. Тому що, якщо ми говоримо на підставі, чого цей мир може бути, то, безумовно, цей мир може бути, і знову ж таки, я повертаюсь до Китаю, вони ж це в своїх 12 пунктах прописали, має бути обов'язково територіальна цілісність, обов'язково суверенітет. А де ви бачите в тому, що відбувається в Україні, територіальну цілісність і суверенітет? Це спроба класичної окупаційної війни. І мені видається, що треба, щоб всі країни розуміли достатньо просто. Хочете говорити про мир? Будь ласка. Але спочатку російська армія вийшла за межі кордону України. Це ж об'єктивно? Об'єктивно. Це ж на підставі міжнародних документів? Так, це на підставі міжнародних документів. Немає інших варіантів. Більше того, сьогодні йдуть заяви, що ми вважаємо, ну, різні країни, не тільки оці, що ви перерахували, ще інші країни, які, знову ж таки, хочуть щось там заявити щодо війни, тому що вона ж масштабна, велика, історична, ну, це ж зрозуміло, і кожен хоче щось там сказати. І мені подобається, коли країни говорять, треба закінчити негайно війну на підставі уставу ООН. Ну, так давайте, на підставі уставу ООН це означає територіальну цілісність України, це означає ключовий логістичний крок. Вивід російський квіст. Хочете добровільно, але це не означає, що після цього ми не будемо говорити про свої пункти мирного плану. Мається на увазі репарації, військові злочини, зона демілітаризації, демілітаризація Росії. До речі, я хочу, щоб ми тут зафіксували одну важливу річ. От коли Росія говорить, Україна має гарантувати Росії якусь безпеку і тому не має йти у НАТО. А ми можемо сказати, що нам, наприклад, має Росія гарантувати безпеку, і тому Росія не має контролювати ядерний арсенал одноосібно. Чи не має права тримати в себе ракети? Сказати можемо, але які реальні наслідки в житті це матиме? А давайте спочатку цю війну до кінця доведемо. Це ж зрозуміло. Але сьогодні діалог щодо Росії, щодо того, як буде Росія виглядати після війни, і діалог про Росію на початку війни чи всередині війни – це два різні діалоги, правильно? Звичайно. Сьогодні вже про Росію ніхто не говорить, що це якась потужна країна, яку треба боятись. Ну, пане Михайло, ви апелюючи, і слушно апелюючи до мирного плану, який Китай запропонував, 12 пунктів, дійсно, перший пункт – це територіальна цілісність, суверенітет, але є ж і плани, наприклад, пункти, точніше, нижче, так, про те, що односторонні санкції неможливі, пропонує Китай. І ми ж розуміємо, стосовно кого це стосується. Тому тут зрозуміло, що китайська пропозиція була за все хороше проти всього поганого. Я хотів би повернутися до рішення, ну так просто в часовій лінії збіглося. Путін приймає Сі Цзіньпіня в себе в Москві, потім заявляє про те, що передасть, чи розмістить, точніше, ядерну зброю в Білорусі. А Китай, на вашу думку, буде їх стримувати від такого кроку? Ну, по-перше, там, де фраза про, ну, в китайському мирному плані, там треба сказати слово «безпідставне», ще санкції введені безпідставно. Якщо ці санкції вводяться як відповідь на акт агресії, юридично зафіксований акт агресії, то це не односторонні санкції, це відповідь на акт агресії. Тобто це двосторонній процес. Є агресія і є санкції, як відповідь. Інші країни, які не воюють, вони вводять санкції проти країни-агресора, яка порушує міжнародне право. Тому, ну, я ж кажу, що коли ви пишете будь-який план, я маю на увазі про безвідносно до Китаю, до будь-якої країни, треба все ж таки логістично чітко мотивувати те, що ви там прописуєте. Не можна сказати одноосібні санкції, не говорячи підстави для введення цих санкцій, як інструмент вони зафіксовані в міжнародному праві. До речі. А тепер повернімось до того, що зробив Путін. Так, дивіться, приїхав Сі Цзіньпінь, і Путін очікував отримати від Китаю інформаційну, дипломатичну, військову, особливо з точки зору зброї, і економічну підтримку. Не отримав нічого. І тоді Путін, знову ж таки, незважаючи на те, що він казав Сі Цзіньпіню, на найцікавішому обірвався зв'язок у нас з Михайлом Подоляком. Зараз ми відновимо, власне, тому що обговорюємо можливість переговорів в цьому чотирикутнику навіть. Будь ласка, пане Михайло, почніть думку спочатку.
Тобто Путін очікував від очільника Китаю низку преференцій для себе і зброю, і гроші, я маю на увазі в ширшому плані, і дипломатичну інформаційну підтримку. Суттєво не отримав нічого, і після цього Путін використовує останній свій козир, який в нього є. Це шантаж, класичний, ядерний, достатньо примітивний шантаж. Але тут є один нюанс. Він же з китайцями домовився, що ядерна зброя за дужки виноситься. Да? Тобто ми воюємо конвенційно, ви, будь ласка, там що хочете робіть і так далі, але ядерна зброя до чого? І таким чином він обманув Китай сьогодні. Да? Тобто ефективно в прямому ефірі, ефектно в прямому ефірі це зробив. І це вже позиція Китаю має бути достатньо жорстка. І мені видається, що вона такою і буде. Тому що Путін, і от ви тільки що давали в репортажі посилання на пана Байдена, чітко, свідомо порушує два ключових елементи глобальної безпеки. Перше – це глобальне ядерне стримування як концепція, за якою стоять всі ядерні держави. І друге – це договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Оці всі нюанси, про які говорить і Міністерство закордонних справ Білорусі і Росії, що начебто ми не передаємо юридичну зброю, а будемо просто використовувати сховище для ядерної зброї, яке в юрисдикції Росії, не має ніякого відношення до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Територіально вона буде передана в іншу країну. І таким чином договір буде порушено з юридичної, політичної, з інформаційної, з будь-якої іншої точки зору. Тому мені видається, що Китай буде достатньо жорстко на це реагувати, тому що, і тут дуже важливо, вже питання не про ядерну навіть зброю, це буде ядерний клуб регулювати, я думаю, це питання репутації Китаю. Тобто Росія устами Путіна продемонструвала, що Китай для Росії не має ніякого значення. І репутація Китаю абсолютно не цікавить Російську Федерацію. Пане Михайло, зважаючи на це, зважаючи на те, що ви сказали, ну, ви не сказали так прямо, що вас обурює те, що про Україну говорять без нас, але держави це роблять. Я навпаки бачу в цьому плюс, тому що всі нарешті зрозуміли масштаб цих подій. І всі хочуть зайняти своє певне місце в світовій історії. Скажіть, будь ласка, гіпотетично, яким ви бачите кінець війни, зважаючи на те, що про нас без нас говорять, що ми хочемо чогось іншого, а ми всім чітко зрозуміло, і в Офісі Президента, і кожному українцю, чого ми хочемо. Яким буде кінець війни? Ну, по-перше, не без нас говорять. Тобто, коли йде питання логістики, без нас говорити немає сенсу. А просто обговорювати війну і мир, будь ласка, ну, будь-хто може обговорювати будь-яку тему. Це ж очевидно. І очевидно також, що ніяких фундаментальних рішень без України, без участі і президента Зеленського, чи інших представників держави Україна на тих чи інших форматах не буде прийнято. І тому фінал війни буде зафіксовано так, як про це говорить Україна. Може, ще не до кінця інші країни, певні країни це розуміють, але фінал буде зафіксовано наступним чином. Територіальна цілісність буде в повному обсязі повернена Україні. Це ключовий елемент, тому що миру без території, миру без суверенітету, миру без України як такої, яка буде мати дійсно потужну державність, точно не буде. Це буде просто тимчасова пауза у війні. І це вже розуміють ті, хто в повному обсязі, ну, мається на увазі країни, які входять в анти, знову ж таки, російську коаліцію, а інші нейтральні країни, дуже добре, я з вами погоджуюсь, що вони взагалі цю тему обговорюють на рівні хоча б не потужної експертизи, а на рівні хоча б політичної дискусії внутрішньої. Але між тим, ще раз підкреслюю, якщо вони хочуть бути актуалізованими і актуальними в темі війни і миру, і після воєнного миру як такого, то треба спілкуватись виключно з Україною, чи принаймні з партнерами України, чи з Україною. Дякуємо, пане Михайло. Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України, був з нами на зв'язку.